я на ярмарку їжі. Тут їжі дуже багато, переважно фермерської, з різних куточків України. І це найкраще місце, щоб говорити про те, як добували їжу в совку. Бо ото, що ви зараз бачите, в совку могло б хіба що приснитися в дуже сміливих мріях. Дивіться, совок довбаний, спецоперація «Здобути їжу». Доброго дня, колеги. У нас сьогодні такий цікавий випуск, який стосується їжі. Але ця тема не зовсім зрозуміла людям нерадянського розвитку. Зараз хотілося б показати вам декілька артефактів, чи нагадати стосовно артефактів радянської доби. Ну, наприклад, оцей. Люди, які ходили в радянські столовки, вони мають добре пам'ятати абсолютно тупі виделки, якими не можна нічого зробити. Ця виделка з музею «Майдан Моніторинг», її свого часу скомуніздили, і це особлива тема, що означає цей термін, і просто прибрали на пам'ять до наших часів. Виделка, тобто артефакт, яким не можна нічого зробити. Окрім тупих виделок, люди радянського розвитку однозначно мають пам'ятати, що таке авоська. Це така торбинка, назва якої походить від слова «авось». Якщо ми виходимо на вулицю, то, скоріш за все, ми можемо щось купити, коли десь в якому магазині щось викинули, коли був такий термін. Радянські люди були готові на «авось», тобто на всяк випадок, купити те, що, може, не завжди буде потрібно, але воно є і потрібно купити. Сітка авоська була атрибутом радянської людини, особливо коли йшлося про продукти. Продукти ми не покупали, ми діставали або мацали на авось. Буде цікаво вам подивитися ролик нашої колеги Оксани стосовно того, як ми жили і їли на авось. Будь ласка. А коли я поспілкувалася з молоддю, я зрозуміла, чому вони неправильно взагалі розуміють всю цю ситуацію з доставанням продуктів. Тому що коли я їм розповідаю, що ми пішли там в магазин і треба було стояти в черзі півтори години, вони собі уявляють сьогоднішній супермаркет. Вони думають, ну я там півтори години постою в черзі, але я припру повні сумки, ну і я буду це робити раз на тиждень. Так от це виглядало абсолютно не так. Тобто за ковбасою була одна черга. Причому це був магазин не поруч з домом, а це треба було їхати. Наприклад, я пам'ятаю, що наприкінці 80-х ковбасу можна було купити на Пушкінській, в підвальчику. Це був підвальчик ближче, ну, між Пушкінським в'їздом і вулицею Ярослава Мудрого. Отам, на Пушкінській. От туди можна було приїхати, постояти в черзі і купити конкретно ковбасу. Сосиски або сардельки можна було купити в дитячому харчуванні. Одне було біля нас на Московському проспекті, інше було вулиця Революції, це та, яка паралельно Дарвіну спускається вниз. Тобто треба було йти туди. Сиру не було, був ковбасний сир. Він був в Молочному, це було перехрестя Чорноглазівської, Пушкінської там на розі. І треба було йти туди. За яйцями була окрема черга, за молоком і сметаною окремо. Тобто мало того, що ти стояв там годину-другу, ти отримував тільки один продукт, не два, не три. Тобто не було такого, щоб ти прийшов з сосисками і з маслом. От в цьому була засада. Як ми з цього виходили, ми брали багато. Наприклад, зараз просто мені не спадає на думку піти в магазин і взяти кілограм масла. Ну, тобто я розумію, що масло до фіга, як у Леся по-дерев'янського – але нафіга мені стільки масла? Тобто я беру навіть маленьку пачку, тобто інколи навіть 100 грам замість 200. Тому що я просто піду і візьму свіже. А тоді ми брали кілограм, який ми там, я не знаю, заливали солоною водою, ставили в морозилку, ще якось над ним там знущалися. Але з продуктами головна засада полягала в тому, що з білків доступною була тільки квасоля. Тобто все інше було з чергою. А сир, що білий, ну жовтого не було взагалі твердого, білий сир, творог, це був дефіцит, він був в таких сирих пачках розповзявся.
А м'ясо з великими чергами, значить, за м'ясом можна було поїхати, його можна було купити, от те, що поруб 90, ну це зараз ми вважаємо, що це кістки, просто кістки зі шматками м'яса, але за цим можна було з'їздити на цей універсам, який був на Малишева. Я їздила на трамваї кілька зупинок, ну там добре кілька зупинок, зупинок там 6-7. А чому, власне, я про все це знаю? Тому що я була підлітком. І треба сказати, що постачання на родину, воно лежало на плечах підлітків. Тому що мама з папою на роботі, вони повертаються о 6, магазини вже закриваються, ну або там вони вже просто падають з ніг. Тому мені завдання, значить, я приходжу зі школи, в мене там о 3 закінчуються уроки, я маю на увазі старшокласниця. І от старшокласники, вони після уроків бігали по чергах, стояли. Ну, а коли була катастрофа з маслом, це приблизно кінець 70-х років, то це взагалі був жах. Тобто я приходила зі школи, йшла, займала чергу, яка була не на годину-півтори, а години на три. Я стояла в цій черзі, я займала на всіх, бо давали 200 грамів в одні руки. Ну, ясно, що це було тупо постояти в черзі і взяти 200 грамів. Потім до мене приходили мама, папа, приводили мою сестру, якій тоді було там 2 роки. Приходила сусідка по комунальній квартирі, тобто я займала чергу на всіх. І тому, власне, я дуже добре це пам'ятаю. Я думаю, що всі мого віку, саме ті, хто були підлітками, ті, хто молодше, їх це так не стосувалося. А от саме моє покоління може дуже багато про це. Ой, це такі міські, знаєте, спогади, а я була така місько-сільська дитина, я і зараз тут села, ви бачите, я вже в хусті, я, до речі, теж знайшла таку виделочку, артефакт, така люмінова виделочка, чого вона у нас є, взагалі нею в домі не їли, а їх набирали, коли мали бути якісь парастаси, то треба було мати ці запаси, щоб дати людям, щоб вони могли поїсти. Ну, про парастаси то така окрема тема, але я хочу сказати, дефіцит їжі, як я його відчувала. Я отримала таке, знаєте, сільське традиційне жіноче виховання, в якому мене вчили там вишивати, шити, прибирати, вести господарство сільське, домашнє, хатнє і готувати. І от я недавно згадала, що як мене вчила бабуся. Мене бабуся вчила дуже докладно готувати основні страви. Коли ви читаєте в кайдашевій сім'ї, що там мали мотрю навчити на борщ ну, варити, то це так, це треба було. Старша жінка вчила молодшу, мене вчила бабуся. І я згадую один рецепт капусти. Вона мене вчила тушкувати капусту. І в цьому рецепті були такі слова, я дослівно їх пам'ятаю. Якщо в тебе мало капусти, додай туди столову ложку рису. І я недавно задумалась, який дивний рецепт. От рецепти зазвичай вони мають бути такі, що ти береш або там півкілограма капусти, або 200 грам капусти ти береш. Тобто який рецепт може бути, якщо в тебе мало капусти? Мало капусти, то це означає, що що? Ну піди візьми в льоху більше, піди в магазин візьми більше. Але оце моє навчання, воно було підготовлено так, щоб я могла готувати їжу в умовах тоді, коли продуктів не вистачає. І мене вчили, як виходити з ситуації, коли продуктів не буде. От мало в тебе капусти, але є ще ложка якихось круп. Додай туди, це буде ситніша їжа. Хоча, здається, ну, ніби крупи там простіше купити. Якщо не можна там з двома яйцями, немає яєць троє, кинь одне. Або роби взагалі тісто без яєць. Я була асом в дитинстві. Так само, як і Оксана в Харкові, я готувала їжі як підліток. Я була асом приготувати з муки і з води все, що завгодно. Там вареники, млинці, ще щось таке. Ніяких яєць туди не кидалося, ніяких жирів туди не додавалося, тому що мене навчили їжу так готувати. Але був ще один аспект. Крім того, що її в місті десь там доставали, в селі треба було це вирощувати. І коли мене слухає сучасна молодь, вони можуть подумати, боже мій, це якась така сільська дитина, жила в такій, мабуть, родині з невеликими статками. Прошу дуже. Той момент, коли мене вчили нарізати капусту і готувати її так, якщо її мало, я була донькою викладачів під училище. Тобто це мав би бути певний статус в суспільстві.
Я була онукою директора школи, тобто я не була такою людиною, в якої мама ходила в ланку і стояла там з сапою. Тобто здавалося б, що я би мала жити в якомусь більш-менш достатку, і мене ніхто не мав би готувати ось до таких екстремальних умов виживання. Але тим не менше, в селі робили так, ми жили в місті, в селі ми мали город, і все, що можна було виростити як харчі, ми вирощували. Вирощували картоплю, ту саму капусту, потім на осінь цю капусту в таких великих 4-відерних каструлях, діжках, її сікли на шатківницях, це треба було день стояти і сікти. Знаєте, це капуста, в мене таке враження, що там тонни були цієї капусти, я пам'ятаю ці гори цієї капусти. І я, значить, з 14, мені 15 років, стою з цією шатківницею і цю капусту шаткую, потім її великі діжки закладають. І все для того, щоб родина двох людей з вищою освітою, які живуть в місті, в міській квартирі, пережила зиму, не вмерла з голоду. А що ж було в місті? В місті Вінниці в часи мого дитинства був такий анекдот. Я колись його розповідала, що приїхав перший секретар обкому у Київ, і він іде з першим секретарем ЦК Компартії України, по Києву гуляють. От вони гуляють по Хрещатику, а на зустріч йдуть кияни, і всі вітаються: «Здравствуйте, товариш Таратута! Здравствуйте, товариш Таратута!» Ну і Щербицький, як перший секретар всієї України, він звертається до Вінницького цього обкомовця і каже: «Слухай, товариш Таратута, чого вітаються з тобою, а не зі мною?» А Таратута каже: «Та це все вінничані, вони приїхали в Київ по масло». І Таратута каже, і цей Щербицький тоді каже: «Передай їм, що як вони не будуть зі мною вітатись, то будуть їхати й по хліб». Це було життя моє, коли я була десь в 6-7 класі, коли люди купували проїзний, один проїзний на кілька людей, сідали в електричку Вінниця до Києва, їхали там 5-6 годин, вона дуже довго йшла, для того, щоб купити у Києві того масла, як каже Оксана, кілограм, і ковбаси. І привозили його в Вінницю, тому що в Вінниці купити в звичайних магазинах це було неможливо. І коли я кажу в звичайних магазинах, то в Вінниці ще було одне таке велике совкове свинство, яке називалось кооперація. Оця кооперація, вона нагадувала мені як торгсін в 33-му. Тобто в кооперації завжди була ковбаса. Але коли в звичайному магазині вона там коштувала десь 2 рублі, там 3 рублі, не знаю, скільки кілограм цієї ковбаси, бо я її дуже рідко бачила. І я ніколи не казала: «Зважте мені цю ковбасу», тому що її давали моє дитинство вже порізану, по 200 грам. Коли стоїш в черзі, тобі дали 200 грам, і скільки там треба, ти заплатила, ти не важиш. Так от у цих магазинах типу кооперативних вона була, але вона була вдвічі дорожча. І була, знаєте, велика різниця, що були в совку люди, які купували цю ковбасу, наприклад, по 3 рублі, і були люди, які її купували там умовно по 7-8 рублів за кілограм. Тобто можете собі уявити, скільки товариш Таратута міг собі дозволити ковбаси, а скільки могли дозволити мої батьки, в яких на двох була зарплата десь 250 рублів на двох людей з вищою освітою. І на цю зарплату вони могли купити або щось супердороге, звичайні продукти дуже дорогі в кооперативі, або нічого не могли купити, і треба було бігати цілими днями, стояти годинами в черзі і шукати ось ці речі. Ну і вишенька на торті, бувши такий туризм, коли люди їздили в туристичні поїздки, там в Москву, Ленінград, і дуже часто люди туди їхали, в цей туризм, не в музеї подивитись, а привезти продукти. І я згадую, як нас з нашої школи вчителі з батьками з Вінниці поїхали влітку в Москву. І що ви думаєте, до Москви треба було 20 годин їхати потягом. І що ж ці діти везли з Москви? Вони купили масла, ці діти, в Москві, розумієте? Вони поїхали 20 годин,
типу, столицю мірової культури. Мені прямо від цього плакати хочеться. Щоб подивитись там музеї і все інше. І от вони вертаються додому, і ці діти, яким там, ну, які 7-8 клас, ну, теж підлітки, вони везуть додому влітку масло. В пачечках масло вони в Москві купили. І везуть. І вчителі їм кажуть, діти, ви не довезете, не купляйте цього масла. Ну, вони його, звичайно, везуть. І, звичайно, вони його не довезли. Це масло розтало за ці 20 годин влітку, бо не було ніяких ні сумок, холодильника, нічого. Але ви вдумаєтесь, що зараз скажемо, що поїхали в поїздку туристичну там в Будапешт, і будеш звідти везти пару пачок масла. Це як це треба було до чого цих людей довести, щоб вони ось за такими продуктами елементарними вони їздили Бог зна куди. І навіть мала дитина знала, що не треба купити там якийсь альбом чи листівочку, а вези дитину додому масла. Оце таке було життя. Дякую, Оксана. Дуже, ну, така щемлива розповідь. Я хочу представити у нас нового експерта. Перше у нас в ефірі Інга Дуднік з Кропивницького, наша колега, яка додасть нам географії до наших фактів. Будь ласка, Інга. Я хочу сказати, от підтримати Оксану, тому що досвід нашої сім'ї, ми жили в місті. Але ми жили в приватному секторі. І біля будинку у нас було на той час така велика розкіш, як майже 10 соток городу. На тому городі ми вирощували все, садили навіть картоплю. І вважалося, що коли картопля молода на городі, і вона дуже дорога, то не варто на це витрачати кошти, а треба більш дешеву ту, яка безкоштовно виросла в нас на городі. У мене батьки обидва інженери, бабуся працювала бухгалтером. Тобто сім'я теж, скажімо так, мали зарплату, нас жило п'ятеро, але зарплати не вистачало для того, щоб забезпечити сім'ю всіми необхідними продуктами. І було дуже важко, ми тримали господарство. Тобто це м'ясо, весь той білок, який був, це були наші кури, наші кролі, заготовлювали дуже багато сіна для того, щоб це прогодувати. І у нас от якраз початок 70-х років, середина 70-х років, почали ставити високі паркани. Чому почали в приватному секторі ставити високі паркани? Тому що не бачили, що відбувається в подвір'ї, яке господарство тривають і скільки його, тому що дуже боялись фінінспекторів. І особливо, тому що це вважалося не в місті тримати господарство, це не можна. Тому що в місті доступу до зерна немає, до комбікормів немає доступу до зерна. Значить, беруть продукти з магазину, там хліб, крупи і годують тут своїх худобу годують цими речами, і, значить, люди залишаються без їжі. Але на мені лежало зобов'язання, особливо літом, знаєте, як ти провів літо. І в творі мені завжди хотілося писати, що все літо я провела в магазині, добуваючи у ту крупу. Крупу давали по 2, по 3, коли по 5, це, якщо по 5 кілограмів давали крупи, то це було в якесь там, ну, прям свято. Що я робила? Мені було 7, 8, 10 років. І я заходила в магазин, який знаходиться так хвилин 15 бігу від нашого будинку до магазину. Я туди заходила і займала чергу. Через потрібно було стояти годину, півтори, тому що давали стільки по 5 кілограм, там максимум крупи давали в руки. Потім, коли за мною вже була вдовалась черга, так чоловік 20, я розраховувала, що цього часу вистачить для того, щоб віднести один вантаж і взяти інший вантаж. І я займала ще раз чергу, я купувала крупу, відносила додому, і так за день, в найкращому випадку, я могла зробити 3-4 ходки. Тобто зробити, ну, купити цукор для того, щоб закрити консервацію, зберегти усі ці помідори, огірки, які ми там варення варили, да, для того, щоб теж не можна було. Мішок цукру купити, ну, це зараз, ну, практично нереально, тому що це або самого на варіння, да, давали там по кілограму. І цілу зиму я йшла зі школи, поверталася додому і заходила в магазин, кілограм цукру купила. Таким чином, за зиму ми збирали той мішок півтора цукру, який був потрібен для того, щоб закрити там вишню, яблука зварити, що необхідно. А це господарство тримали
Мої батьки тримали бджіл для того, щоб можна було дати, ну, для того, щоб сім'я могла більш-менш існувати. Я, чесно кажучи, я не пам'ятаю жодного, ну, за все своє життя от свідоме, ми 2 чи 3 рази всього їздили кудись влітку відпочивати. Бо влітку треба було гарувати для того, щоб сім'я не голодувала, там, не голодувала. Це інакше, так само. Да, так, да. Само. Да, і знаєте, в мене бабушка прожила, ну, пережила війну, пережила голодовку одну і другу. І коли я просила у бабушки, що там може чогось добавки смачненького, і вона завжди казала: знаєш, бери сама, там наші картки відмінили в 47-му році. І так це так часто проговорювала бабушка. І яке моє здивування було, коли ми потрапили, ну, в більш усвідомленому віці я потрапила до тітки, це мамина рідна сестра, яка жила в Казані. Це був кінець 70-х, спочаток 80-х років, коли там були реальні карточки. Реальні карточки. Коли м'ясо давали, уявіть собі, 300 грам м'яса на місяць на людину. Або 500 грам колбаси можна купити. Ну, це не можна було купити, це треба її було достати, да, навіть по цим карточкам. Я у тітки, значить, вона і чоловік, і 3 синів, якраз у підлітковому віці. То ми, коли їхали туди, ми в відрах купували спеціально нові емаліровані відра, батьки купували, робили домашню колбасу, її заливали смальцем. Поїхати до Москви теж у нас було 1 година 20 хвилин, потім ще з Москви до Казані, де десь приблизно так. Це 3 дні ми їхали туди, 3 дні їхали в зворотньому напрямку. То ми ось цей весь вантаж туди везли. Якщо тітка приїжджала до нас в гості, то включалося ось це постачання, скажімо так. Да? Я бігала за тою крупою, стояла в черзі, а тітка відправляла кожного дня відправляла з пошти посилки в Казань. Для того, щоб забезпечити. І потім посилка йшла там 3 тижні. І поки тітка тут в гостях, вона кожного дня відправляє, потім вона приїжджає додому, повертається з відпустки, і там починає отримувати ось ці посилки, які вона послала вже з України. І здивування моє, молока в них взагалі не було. Молоко було тільки дітям до 3 років, там якісь окремі талончики були. І коли вона приїхала до нас, якось ранку ми кудись там їхали, і вона побачила, що у нас біля продовольчих магазинів стоять ящики з молочкою, і там просто втикнуті такі накладні стоять. Да? Вона каже: що це у вас? Кажу: ну, молоко привезли, тому що магазин ще закритий, а вже розвозка там о 5-й, о 6-й ранку розвозить молоко. Вона: як? Вас ніхто не бере. Кому воно потрібно? Ну, ніхто в цей час всі люди сплять. Вона каже: нас би розмили це за страшною силою. Звичайно, можна було в Казані купити це м'ясо на ринки, але на ринку була бараніна, тому що Казань – це Татарстан. Татари практично свинину не вирощували, і бараніна коштувала по тим часам десь 10-15 рублів кілограм. Тобто можна було на зарплату інженера купити 9-8 кілограм м'яса. Овочі на ринку теж були дуже дорогі. Якщо у нас, наприклад, кілограм картоплі коштував 4 копійки, кілограм там буряків 9 копійок, то там воно доходило до рубля. Це було дуже дорого, тому що в них практично нічого не росло. І коли я у бабусі коли запитала, а чому так, вона каже: ну це ж Поволжє. Там завжди так було. Це типу голодаюче Поволжя, воно завжди було так. Ну, я, в принципі, дитиною, для мене це пояснення було таке, ну, нормальне пояснення, да, логічне пояснення, тому що історію ту Савкову ще нам розказували, як там в Поволжі завжди голодали. Але у нас в місті був, наприклад, тут магазин, про колбасу хочу ще сказати, у нас в місті був магазин, який торгував колбасою. І приїхала у нас другий секретар ЦК КПС України, і показують магазин, і показують, що у нас в магазині, в центрі міста, совершенно спокійно, там лежить колбаса, і люди її купують, вона не така дорога. Ну, тобто, звичайний магазин, тому що у нас було 2 потужних м'ясокомбінати, які забезпечували нашу область цим м'ясом. І вона каже: слухайте, так у вас такий вибір колбаси, в Києві такого вибору немає колбаси. От, да,
Ковбаси у нас не стало після цього, через тиждень. Тобто все миттєво переправилося там на Київ, не знаю, куди воно перерозподілилося, але ну, в Кіровограді не могли їсти краще, ніж це їли в Києві. І з продуктами у нас такі було дуже складно і врятувало тільки власне господарство. Дякую, Інго. Тут Вітя зараз наступний, який теж має досвід і міста, і села одночасно. Будь ласка. Доброго дня. Да, дійсно, я маю і той, і інший досвід. І я застав совок в дуже цікавий період. Це був початок 60-х років і вже далі після того. Жив я на Москалівці. І там було все дуже і дуже зручно. В одній хвилині від квартири був хлібний магазин, в трьох хвилинах – гастроном. Через дорогу від гастроному був молочний магазин. Навпроти була дитяча поліклініка, біля якої влітку завжди можна було підготуватися до зимового сезону. А саме, купити ящиками помідори, огірки, потім це все в руках чи на веломашині везлось до сараю, витягали діжки, мили, смолили, закидали туди все. По-моєму, ми окрім капусти все робили, а може навіть і капусту робили. Бо капусту треба було йти далі трішечки. Не доходячи до кінотеатру «Жовтень», там був овочевий магазин, напроти нього був гастроном, а ще трішки далі була булочна, а навпроти неї була півная. Тобто у нас все було десь до 70-го року, може 69-го року. Все було класно, біля тієї ж поліклініки навіть арахіс смажений продавали, люди добрі. В гастрономі можна було спокійно купити майже все, окрім м'яса, звичайно. Про масло. Його продавали на розвіз. Чому, власне, перли масло з Москви? Тому що воно було акуратних 200-грамових пачечках. І воно було смачніше, реально. От. Тобто це от така була ситуація. Що було в цей час в селі? В селі моя бабуся мешкала ну, просто в центрі навпроти магазину. Магазин був один на все село. Що в ньому було? Ну, по-перше, він просмердів олією повністю, от просто там штин стояв навколо. Там давали хліб по 16 копійок. Я його страшенно любив в Харкові. Вважалося його їсти не кошерно, бо він такий сільський вважався, брали по 20 копійок білий і по 20 же копійок, значить, український, ну, чорний його називали тоді. От. Ніяких ні булочок, ні тістечків, нічого там не було. Були крупи в асортименті. Оцей хліб з крупами селяни забирали. А оскільки, якщо люди були ще не старі, то що у них на подвір'ї що було? Одна корова і, як правило, одне телятко, один кабанчик або свинюшка, кури і гуси або качки. От. Однак їхній стіл, так би мовити, від м'яса не перегинався. Тому що все, що вони вирощували, практично йшло на ринок для того, щоб мати хоч якісь гроші, тому що в тому совхозі, який називався СОЗ, скорочено, ну, грошей особливо не платили. А треба було там і вугілля на зиму купити, ну і багато чого там. Пилку поміняти, молотка купити, все ж люди робили своїми руками. Тобто, от така от картина. Десь з 70-го року в селі залишилися кури, куски, і потім
потихеньку, значить, звели всіх свиней, корови залишалися ще. А на Москалівці в магазинах вже залишилась капуста ота морська, знаєте, дуже зараз делікатесна, да? І все. Ну і водка, водка. Да, до речі, в Артюхівці була водка в тому магазині, сама дешева. Тому з Харкова возили правильну водку, таку столічну, московську. А то була така, ну, не кошерна. Стосовно, значить, розподілу продуктів харчування по території Совка, якщо буде час, я просто розкажу цю теорію змін. І як воно було, і, власне, чому. Чому? Скажи вже зараз, скажи зараз. Ну, щоб... хорошо, значить, я розказую. Їх було 4 зони на весь Совок. Перша зона, друга зона, третя зона і четверта. В першу зону входили Ленінград і Москва. І все. В другу зону входили столиці союзних республік. В третю зону – крупні міста. А в четверту зону – все останнє, все, що залишалось. Райцентри, село і так далі. Ну, село, по-моєму, навіть в п'яту зону входило, тому що туди вважали, що ну, раз кабанчик на дворі, то нахрена туди ще щось возити. От така штука. Совок взагалі виріс, ну, от як ментальна ідеологія з того, що всі були дуже голодні. І оскільки комуністи дорвалися до влади, всіх перебили і захопили все, що могли захопити, вони забезпечили собі добре харчування. От чим я буду харчуватися, як казав той, значить, Шаріков, от вони харчувались дуже добре. Тому і всі інші намагалися за всяку ціну влізти спочатку в компартію, а потім рости по партійній лінії. Ну, там партійна, там хазяйняча лінія, профспілкова лінія, але всі туди прагли. Чому? Та тому, що там були спецрозподільники, теж розбиті по градації в залежності від рангу отого от парт чоловіка чи жінки. От. І вони харчувались дуже непогано. У кожному там райкомі, горкомі, обкомі були свої спецрозподільники, все було нормально. Були також ще магазини спеціальні такі, вони були, як правило, не в центрі, ну, щоб ніхто туди особливо не залазив. І туди от приходиш, кажеш, від Івана Івановича, від Галини Степанівни, ти хто? Та от син того-то. А, ну от, уже тобі все приготовано, давай 10 рублів і паняй додому, поки м'ясо не прокисло. От така була, от таке було життя Харків. Артюхівка в Писарівці, її затопили, я пам'ятаю, мені по роки 2-4 було там такі фрагментарні спогади, я навіть про них казати не буду. А так от. Починаючи з 72-го року, все це медним тазом. Той, да, звичайно, голодомору не було 3-го, ну, хоча 4-го, точніше, якщо по історії, то 4-го. Але потім все, що казали до мене, я підтверджую, і масло по 200 грам, і ковбаса варена теж по 200 грам, і по 3 рази в чергу становишся. А молоко, якщо діти з'являлися в родині, це був взагалі цирк. Люди вставали о 5-й годині, брали той бідончик, бо 6 літрів не давали, давали тільки по 3 літри. Ну і потім, значить, треба було ту чергу відстояти, встигнути, щоб не опіздати на роботу. Тому що це теж був великий проблем. Ну, от, дякую за увагу. От цікава така штука. Вітя зараз сказав про зонування, да, ну, величезна територія, огромна територія, яка якимось чином мала зонуватися. Да? Вона зонувалася. Всякі там, всілякі норми по
постачання, вони, до речі, прив'язувалися до норм споживання. Комусь там здавалося в Москві, що, наприклад, в Харкові мають споживати так, а десь в Караганді по-іншому. Ну, це таке, це особа річ. От те, що Вітя зараз сказав про зонування постачання продуктів і не тільки продуктів, можливостей як таких. І от Інга і Оксана, вони наштовхнули на таку штуку цікаву, що, ну, по-перше, була централізована політика, кому скільки де потрібно, а була така собі стратегія виживання, насправді, вона була і регіонально зумовлена, і статусно зумовлено. От ми коли готувалися до цього, я хотів сказати там про щось, наприклад, така штука пов'язання Харкова з Одесою, бо я там розкарякою виростав між двома містами. Да? Як люди діставали продукти в Одесі і в Харкові. Одеса була особливим містом, контрабанда вона була і є, і буде, може, слава Богу. В Одесі, наприклад, мені доводилось чути про таку штуку, як напівфабрикат. Вони не завжди називалися контрабанді, але це було напівфабрикати. Одесити знали, що є така штука, напівфабрикати, які можна приготувати. Харків жив іншими там речами. Харків не так далеко від Москви, і тому оце вперше, друге коло від Москви харків'яни іноді могли їздити і щось там купити. Але йдеться про те, що це ніяким чином не йшлося про не стикалося от з цією політикою розподілу, перший, другий, третій пояс, кому там що потрібно з точки зору Москви і так далі. І дуже цікава річ. І от Оксана, Інга, вони натякнули на те, що була хтось, когось це зачепило, оця тема. От різні стратегії виживання. Мені, наприклад, коли я був в Одесі і мені довелося купувати вже підлітком якийсь контрабандний продукт, я чув якісь розмовки від мешканців Одеської області з села. Я не розумів, як в селі люди їдуть в місто купувати щось поїсти. І тут така класна річ виходить для нас усіх, що навіть мешканці села, вони їхали у місто, щоб щось купувати, вони мали, от про те, що Інга сказала, і про високі паркани, звідки вони виростали. Скривати, приховувати те, що вони виживають і так далі. Що було цікаво от, з точки зору совку? Регіональна специфіка виживання, яку потрібно досліджувати. Вона абсолютно різна була. І тому я запрошую от всіх, хто нас зараз чує, після цього ділитися, а як виживали раніше. І особливо, а яка різниця між мешканцями села там десь в Вінницькій області і мешканцями села в Казанській області. Бо це абсолютно чітко дає нам змогу зробити картину, що це було совок. Вітя сказав про зональний розподіл, а люди жили як могли. От приблизно так, ніж всі місто. Я скажу так, я зараз Ігоря слухаю, і я подумала, що запитання, а чому, власне, мешканці села їздили в місто по продукти? А чому, власне, в СССР був такий стереотип, що якщо ти живеш в селі, то ти, крім того, що ходиш на роботу, тому що були ж вже совхози, совхоз – це ж працівник ти вже там був, не колгосп, то ти ще обов'язково маєш тримати города і все це собі забезпечувати. От, тобто це прямо вважалося якесь апріорі, якщо людина живе в селі, то в неї все має бути. Хоча по суті, людина в селі має так само працювати, як і людина в місті. Це місце проживання. Піти на роботу якусь виконати, отримати за це гроші, за цю роботу, і за цю роботу купити собі продукти, а не влаштовувати собі оцих три зміни, що зранку, скажімо, жінки вставали сільські, їм треба було дуже швидко приготувати їжу, буквально вони вставали в 4 ранку. У нас в селі, наприклад,
корови в чергу женуть в 4 ранку. Тобто в 4 ранку вона встає, доїть корову, готує їжу, тому що в 6 ранку прийде вже бригадир її виганяти в поле на роботу. Якщо бригадир зайде і побачить, що вона ще не пішла, а ці горщики там, то ті горщики, баняки поперекидаються, і буде вона без їжі, і буде сім'я голодна. Тобто це апріорі вважалося, що ти в селі, ти мусиш працювати, а продукти це потрібні тим, хто ніби в місті, бо в місті якась інша робота. А я в селі ще й пасла, от Інга згадала про курей, гусей, я згадую такий епізод перед літніми канікулами, дитину питають, дитино, що би ти собі хотіла на літні канікули? От я твого сина питаю, ну до карантину, що би ти, синочок, хотів на літні канікули? Він каже, ну хочу, мама, поїхати у Львів, хочу поїхати на море, от і ще щось там, ще, наприклад. А мене спитали в його віці, в початковій школі, я була десь в 3 класі, Оксана, а що ти собі хочеш на літні канікули? І дівчинка Оксана сказала, хочу гусей, качок і курчак без квочки. Розумієте, вибір такий, що дитина хоче, яку собі радість, курчак без квочки, тому що коли Оксані довіряли в початковій школі пантрувати курчат, а курчата були з квочкою, то крім того, що я мала про курчат подбати, треба було ще й з квочкою боротись, бо квочки завжди була власна думка, як треба з курчатами поводитись. І вона могла з ними десь кудись зайти, невідомо куди, я мусила шукати тих курчат, і це все, це було моє літо, 3 місяці, курчат, качок, гусей, 2 поросят. І це, розумієте, така була робота, це по суті була і ще город, справжня робота. Тому що не можна, ну скажімо так, не можна передоручити чи залишити комусь тих курчат і качок. За ними постійно треба дивитися. І якщо ви думаєте, що це було просто дістати тих качок, курчат і гусей, це кожен рік була велика проблема, де дістати, тобто де купити за гроші цих качок гусей, щоб потім ціле літо їх пантрувати, на зиму їх, значить, перевозили у Вінницю, там їх забивали і десь робили з них якісь чи м'яса, чи просто тримали ще, батьки примудрились навіть у Вінниці знайти якийсь сарайчик, де вони дотримували цих качок кілька, і вони їх по одному потім рубали, ну, перед якимось оказіями, щоб була їжа дітям, ось була якась м'ясна, тому що його не було. І я просто згадую цілу операцію, що де ми діставали цих качок і гусей, ну, маленьких каченят, гусенят. Значить, домовлялися в Вінниці, щоб десь в педучилищі директор дозволив взяти машину на півдня легкову. Цю машину садили мене, і сідав ще, їхав водій з педучилища. Мені суворо наказували, якщо нас зупинить міліція, то ти маєш сказати, Оксана, що ми їдемо терміново в село, бо захворіла бабуся. Ну, тому що з якого дива посеред дня, значить, машина з установи їде з Вінниці в Хмільник. От, і я дуже так трималася, що треба сказати, що ми їдемо, бо захворіла бабуся. Замість бабусі ми їхали до рідного бабусиного брата, який завідував комунальним господарством в Хмільнику, і він виділяв там, ну, якби, можливість купити на якомусь інкубаторі чи де там цих качок і гусей. І в нього, значить, був такий святий обов'язок. Чим міг людина з посадою допомогти своїм родичам? Тим, що дати їм можливість купити тим 20 гусей чи качок, а тим 30 качок. І проблема була далі в тому, щоб цих качок дотягти до зими. І от я займалася цими день у день. Оце вигін, значить, тут гусята пасуться, тут качки в річечці плещуться. Між тим всім сидить вчительська дитина з книжкою в руках і одним оком читає книжку, яку-небудь історію СССР для 7 класу, наперед. А другим оком вона, значить, пантрує ці качки, щоб ці качки і гуси кудись не поділися. Оце традиційне літо совкової дитини. І якщо говорити про те, що навіщо були ці качки і гуси, це було не для того, щоб мати якісне щось, щось краще. От Вітя каже, що їздили московське масло, бо воно було смачніше. Ну, розумієте, воно, може, й було смачніше, але апріорі дитина зараз сучасна. Смак масла настільки розрізнити, щоб московське смачніше за вінницьку,
вона взагалі цього не розуміє. Для сучасних дітей смачні продукти, це я не знаю, якісь там цукерки, якісь там приїжджають, якісь там екзотичні фрукти. А тоді, розумієте, діти розрізняли, що буває десь там масло в пачечках, і воно добріше. Бо мова йшла про елементарні продукти, щоденні продукти. Не про те, щоб смаколика якогось, а просто щодня що їсти, щоб не вмерти з голоду. Для того я і пасла ті гуси, і кури. Я скажу, що коли я потім стала вегетаріанкою, це було саме через те, що я зрозуміла, що гуси – це дуже розумні істоти, і їсти їх – це великий злочин. От ми з ними дуже дружили за літо, ми прямо одне одного дуже розуміли. Ось таке життя. Дякую, Оксана, це просто так, ну аж пробирає. Інга, будь ласка, хотіла нам ще щось. Да, я хотіла сказати до того, що говорили про розподіл, да? Коли Брежнєв став на чолі керівництва Радянського Союзу, Дніпропетровськ був точно створений містом-мільйонником. Для того, щоб забезпечити і перевести його рідне місто, було переведено в іншу зону потребління, тому що міста-мільйонники були пріоритетні для постачання. І от зараз, навіть коли ми подивимося на мапу міста Дніпро, ми побачимо, що і коли по місту їдеш, да, там є поселення, є промислова зона, потім там ще якісь околиця, потім знову промислова зона. Це було штучно для того, щоб забезпечити і перевести в інший. В інше коло їх. Тобто таких речей штучних було дуже багато. Дякую, Інго. Я хочу тут сказати, що у мене батьки були доценти вишив, тобто вони отримували за совковими мірками дуже багато. І вони не могли, я як дитина теж була добитчиком, я теж добувала отак їжу, як Оксана на початку розповідала. І гроші не вирішували цю проблему, абсолютно. Тобто її просто не було. І я тут вам зробила, зараз покажу мапу, яка трохи проілюструє те, що говорила Оксана. І на цій мапі Оксана Хвиля, на початку моя колега з Харкова. І на цій мапі я вам покажу, ну, щось таке. Дивіться, будь ласка, значить, на екран. Тут намальовані спочатку до кінця. Це маршрути поїздок Оксани Хвилі. Отут от приблизно вона жила, отут от був найдовший гастроном, який універсам вона згадувала, а отут та сама аптека. По прямій це 10 кілометрів і це 19 кілометрів трамваєм. Можете собі уявити, вагітна жінка мусила їздити щодня от этим вот трамваєм туди-сюди, який ходив ще гірше, ніж зараз, для того, щоб здобути необхідні їй харчі та ліки. Тепер показую свої маршрути. Я жила зовсім в центрі Харкова, от приблизно мій дім, я сподіваюся, ви бачите. І от мій один маршрут, який я постійно, от он називається маршрут Держпром. Ви можете подивитися, значить, 3 кілометра, 46 хвилин – це обід, тільки обіди і магазини. І от тут були, які у нас були магазини? У нас тут був воєнторг, це окрема тема, у нас нема часу, щоб говорити. По нахалки можна було зайти в військовій академії. Був буфет Держпрому, куди теж можна було по нахалки зайти. А далі був молочний, отут, от молочний далеко, ближче молочного магазину у мене додому, був ще отут, от. Тобто молоко можна було купити тільки в молочному магазині. Далі у нас тут був кооперативний магазин, вони також в Харкові були, як Оксана казала, всім тим, що Оксана казала, дуже дорого. Тут був гастроном ще один, в який я закошувала. Я написала гастроном з олівками. Це район Держпрома, тут жило багато традиційно всякої номенклатури, і це єдиний відомий мені в Харкові магазин, в якому інколи викидали оливки в тесті. Далі був ще один, кооперативний магазин, був ще один молочний магазин. Чому треба було заходити в два молочних магазини? Тому що не факт, що в одному щось є, чи навіть дорогих нема. От ще у нас був по дорозі один гастроном, а далі ще один гастроном і булочна. І от я повертаюся додому. Тобто 36 хвилин
це тільки обійти це, а в кожному, якщо там щось є, треба було постояти. Ну, менше ніж півгодини за чимось стояти, я просто тупо не пам'ятаю. Оце мій щоденний маршрут, щоб ви розуміли, да? Підлітка там років з 12, тобто це десь 77-го року, я це все пам'ятаю. От у мене є ще один маршрут, довший, який я назвала маршрут до, значить, Сумського ринку, він іще довший. Я не буду вас мучити цими. Тобто кожного дня, якщо були сили, я обходила два маршрути. А спеціально зараз покажу таку презентацію, щоб вам показати, що таке відстані. От дивіться, молочні магазини у мене були виключно от сині. Бачите, от я от це мій дім, оце найближчі молочні магазини. Тобто, щоб купити щось молочне, мені треба було серйозно пройти. Зараз поруч з цим домом є магазин 200 метрів, в якому можна купити абсолютно все, про що я говорила. Те ж саме, як молочні магазини, ще була тема овочеві магазини, овочі продавалися окремо, і дивіться, от мій дім, а от аж де овочеві магазини, ну це те, що я пам'ятаю. Вони були жахливі, в них, вона Оксана згадувала хвиля, як вона стояла за лимонами, ну отака от харківська була географія, тобто ця карта і оце великі відстань, це відстань розліт, по якому їздила Оксана Хвиля, вагітна, між іншим. І на цьому ми вже будемо зупинятися. У мене для вас є, у нас є для вас хороша новина. Ми нарешті зробили Patreon. Є в описі, значить, лінк, що на Фейсбуці, що на Ютубі. Ті, хто хотіли нас підтримати, можуть нас підтримати. А він так і називається на Патреоні «Совок довбаний». Я показую, як воно виглядає. Отак красиво виглядає. І бачите, які ми рівні зробили. Добродії, антисовєтчики і повстанці. І ви можете прочитати. От три цеглини з підмурку Савка будуть виняти з вашою допомогою. Тому ми закликаємо вас нам допомагати. А також шери, лайки, репости, ваші коменти. Савок довбаний в Ютубі, в Фейсбуці, тепер уже і в Патреоні. І на цьому ми з вами будемо прощатися. І на кінець у нас є іще для вас красивий і веселий ролик, який сучасний, пісенька сучасна. Вона вам покаже, сподіваюся, різницю таку на рівні творчості. Це дитяча пісенька, яку співають в дитячих садочках. Зараз. Під кожну крону.